продовжуємо наш ранковий першовересневий ефір. І в нашій студії Анатолій Григорович Тимошенко, проректор Чернігівського університету, Національного університету, Чернігівський колегіум. Ми поговоримо про навчальний рік, який минув, і навчальний рік, який ще тільки-тільки-тільки починатиметься за кілька годин. Але спершу коротенька інформація про нашого гостя. Анатолій Тимошенко – проректор з науково-педагогічної та виховної роботи Національного університету Чернігівський колегіум, кандидат історичних наук. У своїй роботі більш за все любить реалізовувати задумане разом зі студентами. Живе своєю роботою. У вільний час, якого небагато, вирощує овочі на городі. Отож, доброго ранку вам зі святом. Доброго ранку, дякую, і вас також зі святом. Анатолій Григорович, сьогодні 1 вересня, і сьогодні майже рік відтоді, як Чернігівський національний педагогічний університет став Національний університет Чернігівський колегіум 4 жовтня 2017 року. Це було от майже рік, тобто так 11 місяців пройшло. Як ця назва змінила університет? Ви знаєте, рік минув, але минув в боротьбі з бюрократизмом вітчизняним. Бо ми буквально тиждень тому отримали підписаний вже всіма, заключний підпис був пані міністерки, статут. Тепер буквально нам лишилися 2-3 тижні для того, щоб ми пройшли цю процедуру реєстрації, і буквально в кінці вересня ми тепер вже офіційно Національний університет Чернігівський колегіум імені Тараса Григоровича Шевченка. Ну, окрім боротьби з бюрократами, змінювалося щось в університеті. Що в першу чергу має змінитись, на моє глибоке переконання, так це ментальність викладача. Що в першу чергу ментальне сприйняття того, що це таке, окрім зміни вивіски. Якщо хтось із наших колег, не дай Боже, вважає, що змінилася тільки вивіска, то змін ніяких в університеті і не відбудеться. Ну, я сподіваюся, що і керівництво університету, до якого маю честь належати, і ті здорові сили в університеті, а це і викладачі, і студенти, до речі, тут не можна розривати ці два поняття, ми діємо спільно, ми таки наповнимо цей статус змінами і реальним змістом, який буде, скажімо, якісно відрізняти нас від колишнього, знаєте, так, трошки з болем, колишнього педагогічного університету. В чому заключаються ці зміни, в чому вони є і будуть, про які ви говорите? В першу чергу, це, чому я кажу ментально, це навіть більше для майбутніх наших абітурієнтів і батьків абітурієнтів наших майбутніх. Бо ну чомусь так склалося, що дуже бояться педагогічного університету. Ой, Боже ж, кажуть, що ж саме після педагогічного університету тільки в школу, а в школу так не зовсім хочеться, зарплата не така. Подивіться на нас із Артемом, друзі. Яка школа? Отож, яка школа? Ми як не намагалися сказати, та люди добрі, після педагогічного університету це наскільки універсальна освіта, що застосувати ви себе зможете буде від політиків. Правда, ми останнім часом це не дуже, як кажуть, кічимося, бо хтось каже, ага, так то ваші там всі. От. Але телевізійниками і людьми творчого цеху ми тішимося, це дійсно так. А ось і так ось перше, що позбавившись в статусі педагогічного, ми сподіваємося, що нас сприйматимуть як класичний університет, і, можливо, ось ця надумана боязкість відійде від частин наших майбутніх абітурієнтів і батьків. Це перше. Але педагогіка все одно лишатиметься, і в дипломі все одно буде вказано, що людина має право викладати. Якщо це вчительська спеціальність або освітній напрям підготовки, вчительський, педагогічний, то так. Але у нас вже на сьогодні понад півтора десятка непедагогічних спеціальностей. Звичайно, не все вдалося реалізувати за цей рік в частині пошуку нових, а точніше пошуку як відкритті ліцензування і так далі цих спеціальностей. Ну, нашумівша одна із них – це фармація. Ми готові до цієї роботи, готові наші викладачі, готові кафедри. У нас є досвід цієї роботи.
Але, ну, принаймні на цей рік навчальний, що ось розпочнеться сьогодні, як ви сказали, через декілька годин буквально, ми констатуємо, що такого дозволу ми не отримали. Це відтерміновано в часі, тому все зробимо, щоб впродовж наступного, ось або поточного вже навчального року, це питання вирішити. Тобто... Поряд з тим, ага, з'являться ще декілька, ну даруйте, нехай буде інтригою буквально декілька місяців ще, з'являться декілька нових для Чернігова спеціальностей, які нам, як кажуть, даруйте російською по плечу, в сенсі наповнення дійсно реальним змістом, щоб це не було профанацією, щоб випускники на нас не скаржилися. Дивіться, тобто можемо зараз сказати про те, що люди, які зараз тільки, ну, у понеділок, стоятимуть на лінійці в останнє 11-класники, ага, і ті з них, які планують бути фармацевтами, працювати у цій сфері, вони можуть уже не гострити лижі аж там Харків чи Київ, чи іще далі. Так, чи Полтава. Можуть, чи Полтава, так, можуть, в принципі, розраховувати на навчання вдома. Можуть, це можуть. Точно так. Ми були, я ще раз, практично на порозі вирішення цієї проблеми, але, ну, на жаль, не вдалося. Ми констатуємо те, що є. Ну і потім відтерміновано в часі, але залишається актуальним поява на базі нашого університету, Донецького медичного університету, де вже давно, ну, це вже класичний медичний університет, там давно відпрацьована ця вся підготовка спеціалістів. І, знову ж таки, суто бюрократичні проволочки не дозволили нам розпочати цю роботу цього року. Але з наступного ми сподіваємося, що все вдасться. І на нашій базі, повторюю, це окремо від нас підрозділ, але на нашій базі буде діяти Донецький філіал Донецького медичного університету. І теж там, серед іншого, буде підготовка і фармацевтів, і лікарська справа. Тобто, ну, це дасть можливість нашим чернігівцям, мешканцям регіону, не виїздити до інших, а дійсно милуватися красивим нашим обласним центром, ходити скверами, тішитися біля фонтанів. І їсти мамин суп, а не смажену картоплю прикошку. Абсолютно. Дома. А не чекати тушонку, ту курочку якусь, яку мама передасть в Харків, а вона не зовсім свіжою туди доїде. Даруйте. Ну, це перспективно досить таке, так? Але ще була перспективна розмова, я десь краєм вуха чув, що ви намагалися навіть якось заманити до себе студентів не з наших країн. Була така практика. Ми намагалися, ну, намагалися, чесно скажу, більше через Донецький медуніверситет. І спочатку ми навіть були дещо, ну, шоковані тією кількістю. Нам сказали, що вони можуть і 500 осіб на перший курс буквально завести. Це представники декількох країн, в першу чергу це індуси. Ось, наскільки я знаю, наш ректор спілкувався з міським головою. От, і тішилися ми з того, що дійсно з'явиться додатковий, ну, в першу чергу, мабуть, міський голова, тішився з того, що знайдеться додаткова можливість наповнення бюджету, бо це люди не бідні приїздять. А це так, головне, я вам скажу. Ну, так. Так, не зовсім бідні люди приїздять, і це і валюта, та і таке інше. Це, звичайно, чудово. Але, окрім всього іншого, це ще і привабливість, мені здається, міста. Коли, я б не сказав, що якщо є іноземці, так це зразу місто таке стане таким європейським, там ще ж. Але це й говорить про те, що це, ну, не сільське місто, скажімо. Уже вони, не більш щось сюди їдуть. Так, чогось вони таки їдуть, і це сигнал нашим молодим людям, що... Та що, можливо, подивитися, чого я тікаю, так, можливо, уважніше придивитися до того, що мене оточує, і не треба, ну, як мінімум, до Києва, тим більше до Польщі. І, дивіться, і ви далі сказали, що це люди не бідні, але ж це люди і не україномовні в тому числі. Мовний бар'єр, як викладання, якою мовою? Ми навіть, готуючись до такої проблеми, а вона певною мірою проблема, ми визначили коло наших викладачів і навіть з рівнем знання і володіння іноземною мовою, в першу чергу англійською. І готові були навіть для тих, кому треба було б цей рівень підняти дещо вище, провести відповідні курси. Співпраця тут була теж із Донецьким університетом, але, ну, повторю, що На жаль, поки що це відтерміновано в часі. Ну, ще ж, я сподіваюся, що колись от із цього приводу ви прийдете до нас щасливо усміхнені і скажете, що все, є, розпочинаємо.
Так, і будемо на цьому, так, акцентувати. Я на англійською мовою, я ще, мабуть, при цьому скажу, що мені теж дали години, щось там читати, можливо, історію України. Ну, ви тоді попередьте, ми з Артемом теж на ті курси походимо, щоб вас зрозуміти. Щоб почути це індуську мову, це було б прикольно. Але ми продовжуємо. Так, є практика, моя знайома вже від'їжджає, хоча вона навчається в нашому університеті, так, на 4 місяці до Польщі. Тобто, як вона каже, за обміном. Ось розкажіть, як це взагалі відбувається в цьому році? Є така практика, у нас в першу чергу це на природничо-математичному факультеті, це біологи протоптали дорогу в декілька польських вузів. Ну, що цікаво, принаймні з нашого боку, я не бачу, це що спрацьовує, ну, це наше містечкове, Полющіки, ми, ну, такі тут на Чернігівщині. Ми боїмося, ті, хто вже залишилися тут, не зробили свого часу кроку отого, знаєте, і не виїхали, залишившись тут, певною мірою, ну, не всіх це стосується, але мені здається, і перебувають в полоні отого, ну, я б не сказав, страху, побоювання. А побоювань певних, що ой, а як це без мами, як без цієї маминої курочки смаженої, і так не знаю, чого ми побоюємося. Але дійсно співпраця така є, і принаймні по декілька тижнів, а то і далі місяців, цей обмін абсолютно працює. Да, це працює, і їздили наші студенти. Враження непогані. Чекаємо на поляків, вони поки що теж в розвідку до нас приїздили. Ну, мені здається, це теж додатковий аргумент для того, що не обов'язково до Польщі їхати. Ну, а в принципі, для студентів що це дає? Ну, це дає. По-перше, навіть якщо від те, що мені здається, навіть на високому політичному рівні, ось оце ментально ми різні. І коли ми навіть спілкуємося, то ми адаптуємо себе. Якщо ми бачимо себе серед дружної сім'ї європейських народів, то ми навіть спілкування з європейцями адаптуємо себе до їхнього розуміння, до їхнього світогляду, мені так здається. Ось. А потім, ну, і у школі ми не поїхали зразу, не кинулися в цей вир. Так, можливо, поступово ми до того європейського життя звикаємо, і воно або до нас приходить, або ми виїздимо до європейської країни. Ну і спілкування і через навчання, і через суто людське спілкування, воно сприяє тому, що стираються ось ці грані, і нашим людям легше принаймні буде. Ну, хотілося, єдине тільки скажу, хай би тільки їздили туди туристами, і не тільки до Польщі, і поверталися до Чернігова. Ну, це головне, так. Так. Анатолій Григорович, що ще чекати в наступному навчальному році? Можливо, це система оцінювання інша для студентів? Що от їм треба знати? Ну, студентам, принаймні, на даний час ми не маємо якоїсь інформації з профільного міністерства про те, що буде змінено підхід до оцінювання, до вибудови рейтингу успішності студентів. І відтак відсоток студентів, які мають отримувати стипендію, це 40-45%, залишається тим, яким і був ті роки. Поки що змін тут немає ніяких. Ми бачимо, що студенти борються за стипендію. Оцей відсоток із 70 до 40-45 сприяв тому, що йде боротьба досить серйозна за стипендію. Ага, хотілося б, щоб це була ще боротьба за знання. Ми спілкуємося з нашою співведучою Ілоною Алієвою, тож ми знаємо, яка там боротьба у вас. Дивіться, цього року стартує у 25-й школі нова українська школа. Це пілотний проєкт, поки що тільки одна школа із сотні в Україні, ну, Чернігівська одна школа, бере в ньому участь, але ж планується, що це буде всеукраїнська програма. Чи впливає цей факт на викладання, зокрема, педагогіки у вашому університеті? Він має впливати однозначно, і ми тісно співпрацюємо і з вчителями названої вами закладу, і не тільки, бо до реалізації програми «Нова українська школа» готується практично вже вся початкова школа, можна так говорити. Ось. А те, що ми повинні, просто зобов'язані відреагувати в хорошому сенсі цього слова і внести корективи, підготовку, в першу чергу, вчителів початкової школи, обов'язково це ми зробимо, і ми це вже робимо. Скажімо, там, ну, та ж сама інклюзивна освіта, це окремий напрямок тут. Якщо раніше це було десь, ну, даруйте, як було, так і було. Десь там, знаєте, пунктирно, дотично, ми про це говорили, наші студенти десь були готові до такої роботи, але одна справа, ти вважаєш, що ти готовий, а інша справа, коли тебе вже до цього готували. Ясно, що будуть тут зміни внесені, і я думаю, що через декілька років традиційно випускник нашого університету буде
готовий до тих всіх змін. Дай Боже, щоб, знаєте, я вже як досвідчений освітянин боюся кардинальних тих рухів, які взаємо один одного виключають. Угу. Ми спочатку проголошуємо один курс, робимо, потім, не дай Боже, змінюється політична ситуація в Україні, ми кажемо, не так. Ну, одна справа прапор там, у політичних партіях змінити, а інша справа – це дитина 6-7 років, і батьки з ними, і вчителі. Тому, дай Боже, щоб ми менше змінювали. Освіта, при всьому тому, що вона повинна бути сучасною, річ досить консервативна, і я вважаю, що це правильно, але вона повинна бути сучасною. І наостанок скажіть, який університет найкращий в галактиці? Я про це готовий говорити зранку, півночі, однозначно, у всій галактиці. Найкращий університет – це Національний університет Чернігівський колегіум. Найкращі студенти в тій самій галактиці – це студенти нашого університету. І саме ці студенти сьогодні браво ось так підуть з Красної площі до Катеринки на майданчик. І ми там зробимо чудову першу таку посвяту першокурсників. Запрошуємо всіх бажаючих. Ну, пар не буде, хоч заспокоїти людей. Пар не буде. Старшокурсники просто будуть відпочивати і так вальяжно вітати з вступом до одного з кращих університетів. Та що я обмовився, до кращого університету галактики будуть вітати з вступом студентів першого курсу. Клас. Анатолій Григорович, ми вітаємо у вашій особі весь університет і студентів, і викладачів. Класного і успішного вам навчального року. Хороших вам новин. І приходьте з цими новинами до нашої студії «Хизуйтесь», завжди будемо раді бачити. Дай Боже, я буду радий теж прийняти ваше запрошення, тим більше до випускників. Одних з найкращих випускників найкращого університету в галактиці. Це я. Дякую. Так, дякуємо вам. Давай нас так прорекламували просто, дякую. А наша програма триває.